Ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. З вами в студії Ольга Сас. Вітаю. Український військовий загинув на сході минулої доби. Ще троє поранені. Вони шпиталізовані. Півсотні разів бойовики відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил на Донбасі. Ситуація загострилась біля Маріуполя. Ввечері російські найманці випустили майже сотню мін по Толоківці. Частина снарядів не розірвалась, тепер їх знешкоджують фахівці. Біля Троїцького на Луганщині противник намагався послабити оборонні рубежі ЗСУ, отримав відсіч і відступив. За даними розвідки, ліквідовано 4 бойовиків. Шестеро осіб померли в Борисполі через отруєння метиловим спиртом. Ще одна людина в тяжкому стані. Компанія разом випивала, коли один за одним вони почали непритомніти. Усіх забрали до лікарні. Згодом шестеро померли. Деталі трагедії розкаже Богдан Вербицький. Сказали, що отравилися, хтось привіз спирт етиловичем, який він там, вроді би, отравився. Це по слухах. Після такого частування 7 людей ушпитали з тяжким отруєнням. Ми дізналися зі стежшвидкої, що була компанія близько 5-6 чоловік, які вживали невідому речовину, схожу на етиловий спирт. Наслідки такого застілля виявилися трагічними. Загинуло троє жінок та стільки ж чоловіків. Ще один у реанімації. Померла в кареті швидкої по дорозі до лікарні. Остання жінка була вкрай важкому стані. Тільки від нас підняли її одразу в реанімації. В межах 20 хвилин вона померла. Один із доставлених пацієнтів був легкого ступеня важкості. Ми довідали, що звуть його Юрій. Потім з'ясувалося, що Юрію лікарня набридла. І він виписався. Самостійно. Він теж перебував в реанімаційному відділенні, але без дозволу лікарів залишив цей заклад і пішов далі в місто по своїм справам. Посиденьки в сусіда були звичною справою, запевняє Андрій. Каже, не раз бачив чоловіка на підпитку. Я знав, я з ним працював, із сусідом Льоха його звати. Регулярно, але так, щоб там... дебоширство, там міліцію звали, чи порушення було якихось, такого не було. Наразі правоохоронці встановлюють деталі інциденту. Відкрито кримінальне провадження. Ми вилучили саме каністру і рідину, яка знаходилась в цій каністрі. На самій каністрі написано, що це метиловий спирт. Відкрили кримінальне провадження за статтею 115. Це навмисне вбивство, але там є позначка як нещасний випадок. Але звідки ж взялася головна причина цієї трагедії – каністра зі спиртом – основне питання, на яке правоохоронці поки що шукають відповідь. Богдан Вербицький, Іван Єрмаков. Новини телеканалу «Інтер». На хабарі погорів прикордонник Луцького загону за 1200 доларів. Він обіцяв місцевому жителю допомогти безпроблемно провести через кордон 120 ящиків цигарок. Слідчі з'ясували, що начальник відділу інспекторів прикордонної служби вже не вперше вдається до здирництва. Його затримали на гарячому, відсторонили від служби і найближчим часом оберуть запобіжний захід. А на Полтавщині на здирництві упіймали викладачів одного з вишів. Педагоги систематично брали гроші від студентів за екзамени та заліки, повідомили в СБУ. Погоріли здирники, коли зажадали від студентів платні за успішне складання державних іспитів на загальну суму 66 тисяч гривень. Під час обшуку деканату оперативники виявили ще понад 35 тисяч гривень. Гроші були розкладені по конвертах і підписані, для кого вони призначалися. У Кропивницькому демонтують 14 самовільно встановлених споруд. Це кіоски, торговельні павільйони та гаражі, де приймають брухт. У їхніх власників немає дозвільних документів ані на встановлення конструкцій, ані на підприємництво. Половину мафів за допомогою болгарки та спецтехніки вже прибрали, ще частину знесуть до кінця місяця. Є рішення комісії з демонтажа тимчасових споруд, які встановлені самовільно, не мають дозволів. Проходить засідання комісії. Власників даних споруд попереджують і дають термін для самовільного демонтажу, добровільного демонтажу споруд. Якщо вони не виконують, то через термін приїжджаємо ми і производимо демонтаж даної споруди.
А на Буковині селяни взялися перевіряти якість відремонтованих доріг. Ще торік в одному з сіл за державні кошти повністю полагодили дорожнє полотно. Витратили майже 1,5 мільйона гривень. Та навесні разом зі снігом зійшов і новенький асфальт. Про боротьбу людей за якість розкажуть наші кореспонденти. Ауріка Семенюк показує, що залишилося від новенької дороги біля її подвір'я. Цей асфальт проклали лише торік. Зробилася яма. І коли підходили, брали рукою, воно все, ось, пожалуйста, мені 70 років, я можу розбирати якісний асфальт, скажіть, пожалуйста. На майже кілометровій ділянці шляху одразу дві аварійні ями. Місцеві жителі переконані, підрядник порушив усі норми ремонтних робіт. Мовляв, зекономив не лише на асфальті, а на так званій подушці основі дороги. Тому що вони там зробили яму, тут нагорнули горб і поставили там до 3 сантиметрів асфальту. Я сказав зразу, це не добре робиться, але вже по факту бачили, що в січні місяці вже павутина пішла по дорозі. У сільській раді написали претензійного листа і попросили підрядника усунути недоліки. Та роботу техніки заблокували місцеві жителі. Ну скільки має бути сільська рада? Чому немає? Ну як ти робив цю дорогу і ти не знаєш скільки? Тому що вони робили. Понимаєте, як вони робили? А от підрядник пояснює, все робив за нормами і ще 3 роки готовий підтримувати ремонт. Можливо, були якісь дефекти. Ми виконували роботи згідно технічного завдання. Ніяких відхилень не було. Техніка стоїть, люди не перешкоджають роботі нашим гарантійним умовам. Чому ж асфальтне покриття виявилося настільки неякісним? У сільській раді розповідають, під час тендеру саме цей підрядник запропонував найнижчу ціну – 1 300 000 гривень за 3300 квадратних метрів полотна. Зроблено так, як, в принципі, як сказати, ну, на ту суму, яка є. Ми всі розуміємо, що за такі кошти, які є, виділяються, то, в принципі, можна зробити, як кажуть, багато, а може зробити багато і погано. Найближчим часом ями на дорозі фірма-підрядник обіцяє полатати. Утім, люди вимагають повністю перекласти покриття на всій ділянці, за яку вже сплачено кошти. На це дають 1,5 місяця. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Іспанська розвідка підозрює Росію у втручанні в каталонську кризу. Про це йдеться у звіті Національного криптологічного центру, який відповідає за захист мереж держадміністрації від кібернападів. Конкретні випадки не вказані. Проте у звіті зазначено, проплачені Росією активісти впливали на висвітлення конфлікту довкола референдуму про відокремлення Каталонії. Запланований на червень саміт США КНДР може зірватися. Про це заявив Дональд Трамп після переговорів з президентом Південної Кореї, який прибув до Вашингтону з офіційним візитом. Білий дім зберігає оптимізм щодо намірів Пхеньяна позбутися ядерної зброї. Однак сторони поки що не можуть узгодити умови. Попри жорсткі заяви КНДР, США і далі готуються до зустрічі двох лідерів. 12 червня може не вийти. Ми досі наполягаємо на виконанні деяких умов з боку КНДР. Якщо ми не дійдемо згоди, зустріч не відбудеться. А вона може бути дуже важливою як для Північної Кореї, так і для всього світу. Утім, якщо не зараз, то, можливо, пізніше. У Національному парку Південної Африки гіпопотами врятували антилопу від крокодилів. Драматичне відео зняли відвідувачі парку. Двоє хижаків вчепилися в антилопу гну біля водопою і потягли на глибину. Проте в смертельну сутичку втрутилося стадо бегемотів. Жертва врятувалася, та чи вижила від отриманих ран, поки невідомо. Тисячі туристів з'їхалися до Гонконгу, щоб поласувати булочками. На острові Ченгчао – традиційний фестиваль випічки. В ці дні на вулицях міста влаштовують яскраві марші з танцями та піснями. Ще встановлюють 16-метрові вежі, на які підвішують булочки. На башту, змагаючись, видираються сміливці, перемагає той, хто збере найбільше ласощів. Фестиваль булочок проводять щороку до дня народження Будди. Нехай початок цього дня буде запашним і ароматним. Побачимось о 9:00, підсумуємо інформаційний ранок.